Три роки, починаючи з квітня 2018-го, після смерті 9-місячного сина, його батько Дмитро Котусенко шукає справедливості. Чоловік каже, хоче довести провину лікарів у смерті свого сина Лева. Слідство вже довело, я так вважаю, провину лікарів. Я не помилявся в неадекватності поведінки лікарів обласної інфекційної лікарні, які тоді начебто намагалися надати допомогу моєму синові. Про це свідчить і те, що мого сина лишили на добу в лікарні після смерті, а після цього створили клінічну експертну комісію в Запоріжжі. На основі того, що я вже домігся, клінічна експертна комісія МОЗ України, де я був присутній особисто, і я бачив їхню реакцію всіх 10 експертів на некомпетентність багатьох членів клінічної експертної комісії нашої області. Був порушений ряд протоколів МОЗ України і не відповідало лікування, яке вони мали б надати, що і спричинило смерть моєї дитини. Мого сина не було ніяких патологій. Він до того моменту ніколи не хворів. Дмитро каже, і дня не проходить, аби не згадував свого сина. Журналістами Суспільного поділився світлинами маленького Лева. Нині має єдину мету у житті – довести правду, наголошує Дмитро. Це моя ціль, моя життя. У мене іншої цілі немає. Я сина ніколи не забуду. За словами адвокатки родини загиблого немовляти Юлії Сізінцової, після вручення підозри лікарям у вчиненні кримінального правопорушення розпочнеться досудове розслідування. На сьогодні будуть аналізуватися всі матеріали, да, і вони вже проаналізовані, оскільки да, вручено підозру медичним працівникам. Але, звісно, будуть аналізуватися всі матеріали в сукупності, об'єктивності тих доказів, які є на сьогодні. Звісно, буде аналізуватися клініко-експертна комісія висновок, який відбувся на рівні міста Запоріжжя, Запорізької області. І, звісно, той висновок, який батьки отримали, клініко-експертна якості надання медичної допомоги Міністерством охорони здоров'я. Саме жахливе, що відбулося, всьому, чому, що дитина добу пролежала у палаті, у відділення інтенсивної терапії, і після 7 днів було зроблено розтин. Повідомлено 3 особам про підозру, передбачено в вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 140, у тому числі одна особа керівного складу лікарні, неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, що потягло тяжкі наслідки для хворого. Санкція даної статті передбачає, у тому числі, позбавлення волі до 3 років з позбавленням права обіймати відповідні посади. Наразі здійснюється досудове розслідування. Я думаю, що в найближчий час вже обвинувальний акт за вказаним фактом буде скеровано до суду. Нагадаємо, 9-місячний Лев Котусенко помер 6 квітня 2018 року в обласній інфекційній лікарні Запоріжжя. За словами його батьків, коли швидка доставила хлопчика з високою температурою до медзакладу, лікарями були допущені помилки в наданні допомоги, що спричинило смерть дитини. Менше ніж за добу немовля померло у лікарні. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.